15 квітня населення сплачуватиме за послуги водопостачання та водовідведення за новими тарифами. Про це на брифінгу представників комунальних підприємств повідомив генеральний директор КП «Миколаївводоканал». Для подальшої ефективної роботи підприємства необхідні економічно обґрунтовані тарифи, інакше поступовий занепад виробничої інфраструктури. Саме через це і відбувається невчасне відновлення пошкоджень мережі. Не вкладаються гроші. Не то, чтобы в развитие, в реконструкцию, не вкладываются максимально эти деньги даже в насущный ремонт. Насущный ремонт тот, который заложен в инфраструктуру. Від 15 квітня тариф на послугу водопостачання та водовідведення складатиме 14 гривень 89 копійок за один кубометр. Однак прийняття нового тарифу від середини місяця створює певні труднощі у підрахунку кінцевої суми за повний квітень. Сейчас разрабатывается специалистами алгоритм, как это будет сделано для того, чтобы это было честно. То есть и этот алгоритм, он появится на нашем сайте, он появится на нашей страничке в Фейсбуке, станет общедоступным. То есть все средства массовой информации смогут это взять. Також із 15 квітня у абонентів «Миколаївводоканалу» з'явиться можливість передавати показання лічильників води за допомогою вайберу, не очікуючи відповіді оператора. Окрім цього, місцева влада контролюватиме відновлення поточних пошкоджень. Предприятие получило поручение в течение одного месяца закрыть все перерытия, которые существуют у нас. Это жесткий план, мною это будет контролирован, этот план. Отже, яким чином сплачувати за водовідведення та водопостачання за квітень, можна дізнатися згодом. Слідкуйте за новинами. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.